великий депутат? Не знаю. Не знаю я. А це хороші люди? Не бачила, я взагалі про них нічого не знаю. Депутат... Депутат – це... Пане України. Він має це України. Йому положено значити, що в Україні. А ти думаєш, це хороші люди? Так. Да. Хто такий депутат? Депутат – це хто все пише, все говорить своїм депутатам. І ще він все рішає. Депутат – це хто допомагає людям. У Києві, на верхній. А як вони допомагають людям? Чим? Гроші. А в них багато грошей? Да. Хто такий депутат? Як ти думаєш? Ющенко. Ющенко? Да. А що він робить? Чим він займається? Я ще не знаю. Депутати багаті люди? Так. Да. Багато. Дуже багато. Деякі люди захищають, а деякі вбивають. А як ти думаєш, це хороші люди чи не дуже хороші? Хто йде в депутат? Хороші, а деякі погані.